Ну що, друзі, ми в саду знаходимося. Сьогодні вже 14, здається, вересня. Ось падениця у нас вже знову присутня. Буквально там днів 10 тому ми збирали все, що було на землі. І знову у нас все почистилося. Почистилося, тому що зараз 3 дня як дощі у нас. І відповідно трішечки осипається. Ось бачите, наша флорина доволі гарно. Зараз дощ, і я думаю, що почне набирати трішечки маси своєї. Але в цьому році всім відомо вартість технічного яблука. Це в районі вже 7-7,50 на сьогоднішній день приймають. І, як відомо, доволі непогана ціна. В минулі роки там за 3 гривні, 5 гривень йшло продажа товарного яблука в дуже багатьох садоводів. В цьому році вже, як бачите, тільки падениця таку гарну ціну має. Але в нас, незважаючи, що є і гарне яблучко, ось Golden, ось. Але все одно все на технічне піде. Вибирати сенсу з одного дерева 2-3 кілограма товарного яблука — це дуже великі трудові ресурси необхідні, і воно сенсу в цьому ніякого немає. Ну, що зробиш, цей рік, по крайній мірі, хоч порадував ціною на технічне, а там вже будемо бачити. Ну, що можна сказати, це те, що, в принципі, догляд в цьому році по саду відбувався по мінімуму. Це в попередніх відео на каналі я розказував, що ми не будемо витрачатися значно в цьому році. І, в принципі, на наступний рік через мінімальний догляд також не варто очікувати на серйозні урожаї. Але якщо і ситуація буде продовжуватися та, що і сьогодні в Україні, то в цьому і сенсу не буде, скажімо так. Тому переходимо на режим економії. Так що, є запитання, задавайте, буду радий відповісти. Всім гарного урожаю.